Дивовижна штучна водойма, про яку мало відомо закарпатцям. Неподалік Мукачева розташоване водосховище Форнош, площа якого понад 200 гектарів. Озеро знаходиться на міграційному кордоні перелітних птахів. З приходом весни тут можна побачити чимало крилатих. Серед них попелюх, чернь чубата, гуска сіра, лебідь-шипун, мартин звичайний, чайка та баклан. Також на водоймі водиться унікальний червонокнижний птах – гоголь. Науковці зараз проводять дослідження цієї водойми. Вони хочуть зробити тут, дати цьому цій водоймі статус природоохоронний, якби, щоб не можна було полювати кругом. Це дуже важливо, тому що різні постріли, різний такий шум, він дуже відлякує птах. Вони потім не хочуть тут залишатися, не хочуть гніздитися.